Сквер на вулиці Криворіжсталі знають як занедбану територію, поруч з якою чимало освітніх закладів. Змінити це прагнуть автори проєкту, який цьогоріч братиме участь у конкурсі «Громадський бюджет». Діти, школярі, ми зробимо тут для них таку комп'ютерну локацію, клавіатуру, де вони будуть там розвиватися фізично і інтелектуально. Це буде для студентів, які будуть вивчати історію в такій ненав'язливій архітектурній формі, де будуть відображені різні покоління. Це буде і кварцитна стела, це буде і цегляна стела, це буде стела сучасних будівельних матеріалів пінобетону, на яких буде нанесена історія оцього району, оцього мікрорайону і людей, які збудували цей мікрорайон. Анатолій Кеош та команда його однодумців – випускники будівельного коледжу. Створили проєкт «Індустріальні зодчі Кривбасу поколінню Z». Я вважаю, що це дуже місцевий проєкт. Це дуже треба для нашого міста. Підняти професію, все, що я старе, вспомнити. Тобто ми строїмо, ми живемо. Кожен у команді має свою задачу в реконструкції місцевості. Разом переконані, зможуть підібрати для кожного покоління заняття до душі. Не обійшлося без майбутніх фахівців будівельної галузі. Я навчаюсь на маляра штукатура і хочу прийняти активну участь у розбудові нашого міста. Ми приймаємо участь в цьому проєкті, тому що це цікаво для нас і для молоді. Зробити його красивим, удобним, функціональним, учитывая зонирование и интересы всех возрастных групп, которые могут проходить через этот сквер. Ще одна ідея ентузіастів – музей будівельної техніки під відкритим небом. Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.